Всім привіт! Я впевнена, що кожен з вас має власний досвід роботи в режимі онлайн. І ваше ставлення до такого формату роботи може бути абсолютно різним в залежності від цього досвіду. Проте я особисто вірю, що ефективна організація змішаного або онлайн-навчання не повинна бути викликом для вчителя. І я пишаюсь тим, що Pearson вже багато років залишається лідером серед компаній, що забезпечують викладачів англійської в усьому світі необхідними інструментами для легкого та комфортного викладання за будь-яких умов. Долучайтесь до моїх вебінарів та дізнайтесь, як цікаво та зручно проводити уроки в класі або в режимі онлайн із використанням інтерактивних вправ з вашого підручника, як легко економити власний час та водночас мотивувати учнів до вивчення англійської мови під час виконання домашніх завдань онлайн. Як ефективно організувати системну перевірку знань, гарантуючи об'єктивність оцінювання учнів, та багато інших можливостей, що доступні вам, використовуючи підручники видавництва Pearson. Реєстрація вже відкрита. До зустрічі!